Всім мирного, теплесенького літочка. Сьогодні 20 липня. Ми незмінно на каналі Сімно свята. І вітання сьогодні надсилаємо на Самбірщину. Бо з 55-м днем народження поспішаємо привітати прекрасну жінку, чудову дружину та матусю Тетяну Ігнацевич. Сьогодні свято у родині, і вітання вам щиро шлють люблячий чоловік Микола, донечка Надія, зять Віталій та онуки Остап і Святослав. Наша найдорожча у світі. Вітаємо з ювілеєм і хочемо побажати, кажуть рідні, безліч сил та міцного здоров'я на наступні 55. Бажаємо жіночої краси та молодості, процвітання та радості у родинному затишку. Щастя бажаємо для нашої матусі і просимо у Господа, нехай дарує вам наша рідна наснагу на усі ваші добрі справи. А ми всі хочемо просто подякувати за ваше добре серце і ніжні руки, за турботу і працю, і просто за те, що ви є. Живіть довго, наша рідна, і щасливо на многі літа!